8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна готова, та ще потрібна воля Росії. Київ піде на будь-який формат переговорів, аби врегулювати ситуацію на сході країни. На цьому наголосив Володимир Зеленський, який нині перебуває у Брюсселі і братиме участь у саміті Східного партнерства. Там президент уже переговорив із канцлером Німеччини та лідером Франції. Йшлося про безпекову ситуацію на Донбасі, виконання Мінських угод та нормандський формат. Зеленський зауважив, що Україна бажає ширше залучити до врегулювання ситуації Сполучені Штати. Я радий, що Сполучені Штати Америки сьогодні хочуть грати ту чи іншу роль. Я б хотів, щоб вони грали одну з головних, а не епізодичних ролей, да, в цьому мирному врегулюванні. Якщо складно долучитись до нормандського формату, і може це і неправильно, ми можемо йти паралельним треком. Україна готова до будь-якого формату перемовин з Російською Федерацією щодо врегулювання цього процесу. Ми про це говоримо відкрито і вже не перший раз. Потрібно таке ж бажання зупинити війну з боку Російської Федерації. Сполучені Штати докладають чимало зусиль, щоб вгамувати агресію росіян дипломатією. Помічниця держсекретаря США з питань Європи та Євразії Карен Донфрінд напередодні у Москві говорила із тамтешніми чиновниками про скупчення російських військ біля кордонів України. А тепер розмовлятиме з союзниками по НАТО та європейськими партнерами щодо пошуку дипломатичного рішення. Окрім того, напередодні відбулися телефонні переговори радника президента США з питань нацбезпеки Джейка Салівана з радником президента Росії з зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Саліван підкреслив, Сполучені Штати надають перевагу цивілізованому вирішенню безпекових і стратегічних проблем. 9 порушень режиму тиші зафіксували напередодні на фронті. 5 із них із забороненого озброєння. Поблизу Первомайського, Шумів і Пісків ворог атакував з мінометів 82-го калібру та протитанкових гранатометів. А в районі Луганського – з великокаліберних кулеметів. Вогнем у відповідь українські захисники змусили противника припинити обстріли. Втекли від війни, але не від біди. У Павлограді через комунальні борги можуть виселити переселенців, які мешкають у модульному містечку. Чи є людям куди йти і що пропонує влада, знає Олена Мендалюк. Це спальня дочки моєї, 10 років. Тут вона в ігрушечки грає, садочка, у мене інвалід першої групи. У таких умовах сім'я пані Марини живе вже 6 років. Відтоді, як війна змусила їх тікати з рідної Горлівки. Там у нас, виходить, квартира залишилася. 4-комнатна квартира. Мама, папа залишилися, і 2 брата у мене залишилися. Сім'я переїхала у Павлоград. І модульне містечко – єдине, що було їм по кишені. За 3 чоловік, виходить, за воду у нас 400 гривень, за світ ми в цьому місяці заплатили 1700. Був довг, коли у дочки інваліда була перекомісія, було нічим платити, не було нічим. Але я його виплатила. Модульне містечко стало вимушеною домівкою для понад 120 переселенців. Та вже наступного року і цього дому в них може не бути. Містечко хочуть закрити. Іти родинам просто нікуди. Я проживу з мужчиною, він, виходить, інвалід. Оттуда ми з Луганської області, город Первомайськ, возле Золотого. Виходить, він інвалід, третій, куди нам на квартиру? Він після інсульта. У міськраді Павлограда закриття містечка і справді обговорюють. Бо, кажуть, боргів за комірне у переселенців накопичилося вже на 1,5 мільйона гривень. Неодноразово мешканцям модульного містечка було запропоновано укладати договори реструктуризації, якщо вони не можуть своєчасно сплачувати за комунальні послуги. Але не всі погоджуються і не всі сплачують і зараз. Не платили, бо суми непідйомні, пояснюють переселенці. А державну компенсацію люди витрачають на ліки і продукти. Начисляли у нас і по 1800 з кожного члена сім'ї, і по 1400 з кожного члена сім'ї. А якщо 5 чоловік, представте, скільки платить до 10 тисяч. От так ми платили. Пенсіонер – 2 тисячі, вона платила 550 гривень. Остальне накоплювали з долги. Само житло надається безкоштовно, тобто люди за житло не сплачують.
Ну, мешканці Павлограда сплачують за світло. Чому мешканці модульного містечка не повинні сплачувати за світло? Гасити людські борги міському бюджету не під силу, пояснюють чиновники. Тож, закрити містечко можуть уже наступного року. Людям запропонують хіба що кімнати в гуртожитку. Ірина Розова, Олена Менделюк, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. І ще 3,5 місяці обмежень. Адаптивний карантин в Україні триватиме принаймні до кінця березня наступного року. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Тобто маски і соціальна дистанція зберігаються. До того ж, почали спадати темпи вакцинації, нарікає прем'єр Денис Шмигаль. Поки в Україні рівень вакцинації не досягне 70% населення, ми маємо продовжувати дотримуватись всіх встановлених карантинних обмежень. Для того, аби максимально ефективно протидіяти пандемії і захистити здоров'я людей, уряд продовжує адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Бустерне щеплення вакциною Johnson & Johnson рекомендують у ЄС. Європейське агентство з лікарських засобів дозволило додатково вводити препарат саме цієї компанії. Отримати третю ін'єкцію можна вже через 2 місяці після першої дози. Регулятор також наголосив, що вакцину від Johnson & Johnson колотимуть і тим пацієнтам, які попередні щеплення робили Pfizer або Moderna. Пігулки проти коронавірусу ефективні на 90%, заявили у компанії Pfizer. Мовляв, їхній препарат знижує ризик шпиталізації і смертності інфікованих. Також, запевняють виробники, ліки ефективні проти штаму Омікрон. У дослідженні компанії взяли участь понад 2000 людей, йдеться в звіті. Пігулки радять приймати разом із противірусними препаратами що 12 годин протягом 5 днів після появи симптомів. І про іншу небезпеку – пожежну. Різдвяні свята, які наближаються, традиційно важкий період в роботі рятувальників. Усе через необережне поводження людей з піротехнікою, коротке замикання новорічних гірлянд і забавки із відкритим вогнем біля ялинок. Що треба знати, аби свято було безпечним, розкаже Станіслав Кухарчук. Таїсія поспішає прикрасити новорічну ялинку в холі офісу, адже вже цими вихідними свято Миколая. І на роботі, і вдома дівчина ставить штучну ялинку. А ще відмовилася від одного з головних атрибутів свята – принципово навішає гірлянди. Ялинка пластикова і за технікою безпеки не можна. Ми боїмося короткого замикання. Побоювання дівчини не безпідставні, адже саме коротке замикання – одна з найпоширеніших причин загоряння в оселях. Тому і вирішили рятувальники Черкас наочно показати, як стаються займання і як цьому протидіяти. У спеціальному ангарі рятувальники змоделювали кімнату з новорічною ялинкою. Якраз саме святкове дерево спалахує першим, немов смолоскип. Менш ніж за хвилину горить уже вся кімната. Рятувальники навмисно облаштували все всупереч правилам безпеки. Ялинка не була закріпленою, тому палаючи повалилася на штори. Вогонь перекинувся на диван і килим. А найнебезпечніше от в таких пожежах – це оці продукти горіння. І дихати навіть тут, на вулиці, коли відчинили двері, просто неможливо. Таку презентацію рятувальники проводять не лише для журналістів. Серед глядачів – студенти сусіднього училища. Побачене підлітків вражає. Я думав, швидше, більше часу буде на те, щоб було хоч можливість затушити пожар. Я побачив, що за минуту все вже нічого не реально. Серед переліку небезпек на новорічні свята – окремий пункт – піротехніка. Феєрверки та петарди в цей період калічать чимало людей. Передусім рятувальники радять не купувати неліцензовані вироби. І перед використанням уважно прочитати інструкцію. Основні чинники небезпеки – це порушення відстані використання, незакріплення. І воно наносить травму, як і опіки, так і фізичну травму. Тож рятувальники закликають дбати про безпеку свою та ближніх і бути особливо пильним під час свят. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Дбайте про безпеку не лише під час свят і взагалі бережіть себе. Я чекатиму на вас о 9:00. Підсумуємо інформаційний ранок четверга. До зустрічі.